Це ігрові бездротові навушники від українського бренду Hathor. І в них є великі плюси, але і пару нюансів. Звісно ж, головний плюс – це гарний звук, а також те, що тут є RGB. Куди в геймінг без RGB-підсвітки. Шкода, що не можна обрати колір, можна тільки, щоб вона переливалася, або зробити режим стопа. Ну і звісно, можна вимкнути. Ну а щодо звуку, блін, як його пояснити в відео? Так, він гарний. Їх тут можна перемкнути на 7.1. Я робив шортс і тікток про те, яка у них є звукова карта на 7.1. коли робиться будь-які дротові навушники з можливістю цифрового звуку, як 7.1, так і просто цифрового звуку. Як ви зрозуміли, тут 7.1 вбудований в самі навушники, але давайте трошки пройдемось по характеристикам. Динаміки тут 53 мм, діапазон частот від 10 до 22 кГц, опір 64 Ома, максимальна потужність 20 МВт, заряд вони можуть тримати до 28 годин в режимі 2,4 ГГц, тобто по донгу, а по Bluetooth до 40 годин. Донгл тут теж круто виглядає, як маленький брілочок, і світиться. Але носити ви його будете не завжди, тому що їх можна підімкнути і по Bluetooth. Я так роблю, коли граю на Nintendo. Дуже зручно. Ну або на телефоні дивишся якісь відосики. Радіус по Bluetooth десь метрів 10, тому дуже далеко не прогуляєшся, але по квартирі, я думаю, вистачить. Ну, звісно, якщо у вас якийсь здоровенний простір, то, напевно, ви можете і більше гуляти. Візьміть тоді колонку. Вони досить легкі, є змінні амбушури, що я зразу і зробив, тому що в цих в мене не так пріє вухо і взагалі голова. Мікрофон, до речі, з'ємний, спокійно досить його для Діскорда і для відеоігор, ось як він звучить. Ви можете чути, що відбувається в мене на вулиці, тому що балкон відкритий, а може не можете чути. Це от якраз і йде перевірка мікрофону. Ось так вони звучать по бездротовому під'єднанню через донгл. Але що стосується нюансів? Тут такий пластик, який дуже сильно залапується. І якщо ви будете їх постійно знімати, вдягати, що, блін, ми робимо з навушниками, то він швидко залапається. Незалежно від того, що в комплекті є чехольчик, ви можете їх переносити в чохлі. Особисто я колись користувався хайперганами першими, самими першими дротовими, і тоді чомусь вони мені давили голову. Зараз цими такого немає. Видно, конструкцію зробили більш гнучкою, і тепер я їх ношу спокійно. Можу просидіти в них цілий день, це десь, ну, годин 12, і голова не втомлюється, і нічого не болить. Якщо що, вони регулюються. Ну і ще один момент – це навігація. Вона не зовсім інтуїтивна, бо спочатку я взагалі думав, що вони не підмикаються по проводу, а виявляється, що вони можуть працювати і в дротовому режимі, тобто коли ви підключаєте Type-C. А це для мене важливо, тому що я ленива дупа і їх не ставлю на ніч на зарядку, завжди забуваю. І коли низький рівень заряду, а ти в катці, то ти хочеш швидко підключитись там проводом і спокійно продовжити далі грати. Як це робиться? Вам потрібно натиснути на кнопку 7.1 двічі, і тоді воно перемкнеться в ігровий режим. Завдяки цій кнопці ви переключаєтесь в Bluetooth режим. Що тут по навігації? Є кнопка 7.1 на правій чашці, і там же кнопка перемикання підсвітки. На лівій чашці позаду є кнопка вмикання і вимикання, перемикання гучності, а над мікрофоном спереду є кнопка вимкнення мікрофону. Кнопку увімкнення і вимкнення ви можете також стопати аудіо, ну, тобто на телефоні або в себе на компі. Справді це все є в інструкції, але хто їх, блін, читає? Ми їх читаємо тільки коли вже от припічот. Ну а кнопка 7.1 перемикає між режимом об'ємного звуку і 2.0. Для ігор компетитів, звісно, ви будете грати в 2.0, але для синглплеїв, коли ви хочете послухати сюжет і підмикаєте їх до своєї плойки чи Xbox'а, не міг перевірити, як вони працюють, в мене їх ще немає, тому можете переходити по посиланням, підтримувати мій канал і підписуватись на нього. Але взагалі думаю, що ніяких проблем не буде, якщо що, можете підімкнути їх дротовим режимом і будуть грати. Напишіть в коментарях, я правий чи ні, бо можливо я зараз єресь несу на рахунок підключення до консолі. Щодо мого юзер експіріенса, то єдині ось ці два нюанси, те, що вони залапуються і треба звикати до інтерфейсу, звісно ж, це єдиний момент, який мені не сподобався. Так, я їх зараз постійно юзаю і ношу з собою на роботу. Правда, не слухаю музику в них в метро. Мені здається, що я досить дивно буду в них виглядати і так от ходити на вулиці, слухати музику. Але я так вважаю і про ось ці дорогі Apple-овські наушники теж, що вони виглядають так собі для того, щоб ходити в них по вулиці. Ну, може, я така людина, що ви починаєте?
І підключаю їх до Nintendo тільки коли я десь в кафе, і мені все одно треба звук. Ну, мені хочеться зі звуком пограти. Загалом, те, що робить Хатор з кожним разом, мене все більше і більше дивує, і в гарному сенсі цього слова, тому що постійно покращується якість, що і клавіатур, мишок, і навушників. Тож, якщо у вас є вони, пишіть, діліться в коментарях, а також підписуйтесь на канал, ставте лайки. З вами був Діма. Цілую вас. Гарного дня.